Що, проблеми з сечовипусканням? Пісок в нирках та в поперек віддає. Важко жити сечокам'яною хворобою. Я навіть видаляла камень. Маючи сечокам'яну хворобу, приймаю уронефрон. Можеш і ти спробувати уронефрон? Уронефрон чинить протизапальну, спазмолітичну та антимікробну дії. Уронефрон сприяє вимиванню піску та запобігає появі нових каменів. Тепер ми з чоловіком приймаємо уронефрон. Уронефрон показаний для лікування і профілактики сечокам'яної хвороби.